Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо мити оці сонячні панелі. Ну, поки що ці, на дах я ще не хочу лізти, а ці хоч простіше помить. Це вам, до речі, перевага встановлення панелей десь на землі. Їх простіше мити і простіше чистити від снігу. Так що 100 раз подумайте, краще їх, де їх краще поставити. Якщо є можливість поставити на землі, то все ж таки краще ставити на землі. Однозначно. От, надумав я, да, таки вже помити, все приготовив, швабру. На те є декілька причин. По-перше, що в мене вже просили зробити таке відео, помий панелі і покажеш, скільки було до і після миття панелі. От ми зараз, до речі, підемо подивимося, потім помиємо, потім ще раз подивимось. От, є трохи вітерець такий, ну нічого, він нам не буде заважати. Хтось там може сказати, що це буде не дуже точний експеримент, бо там хмарність туди-сюди, вона трохи більша, трохи менша. Це півчаса, поки я їх буду мити, ще може щось багато що статися. Але не забувайте, що в мене є ще одне таке саме брудне поле на даху. А зараз майже година дня, година 13:00, майже. Тобто ці два поля зараз видають однаково видають, ну, бо вони однаково забруднені. Якщо ми це помиємо швиденько, за півчаса, я думаю, ця генерація не зміниться, тобто сонце ще не повернеться. От, і тоді порівняємо по-любому, наш експеримент щось покаже. Навіть якщо там ця інсоляція зміниться, інтенсивність сонячна, то забруднене одне поле таке саме на 4 кВт в нас залишиться і буде одне чисте. І ми порівняємо виробіток. Чи буде сонце, чи нема, все одно якась різниця має бути. Зрозуміло, я думаю, да? Для нових глядачів коротенько, у мене все є. Це мій канал про альтернативну енергетику, крім сонячної електростанції, без інвертора ЕКБ. У мене є ще тепловий насос саморобний, дуже супер-пупер опалення. Заходьте, плейлист, дивіться. От, як зробити, все є, там все-все-все про нього є. Є ще сонячний колектор повітряний 6 метрів квадратних, теж супер штукенція. Є ще у мене досвід використання вітрогенератора, і вітряк є в мене, ну поки що він недоперероблений. О, так правильно. От, і про це є плейлист, про всі мої мучення з ним, муки. І ще в мене є плейлист, а про що в мене ще? А, ДЦ циркуляційний насосик є в мене ще, який дуже може допомогти вам і мені теж в блекаут, коли не буде зовсім електроенергії, світла, акумулятор, є цей насос, який довго і нудно працює. Він і тиждень буде працювати від звичайного там 100 амперного акумулятора, він дуже мало тягне, а його ще можна накрутити на менше через ДЦ-ДЦ поніжайку, бо він від 6 до 12 вольт. Так, наче все сказав, да? А, ще ж у мене консультація. Що кому не зрозуміло по тепловому насосу, по такому використанню сонячних панелей без інвертора ЕКБ, тобто самі панелі практично. Ну, там ще є контролер такий простенький, релейний поки що, але вже шим скоро поставлю. Дзвоніть, всі умови консультації, або пишіть, або дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Фу, начебто все сказав. Ну що? От така в нас забрудненість панелів. Я думаю, ви вчора минулого відео, це какашек стільки, це просто капець. Тут якась, наче шлях цей, перельоту якихось пташків. Ну і пиляки, ви ж бачите, стільки тут пиляки, це просто жах. До речі, ця пиляка, ця Сахари, чи звідки вона прилетіла до нас, вона так просто дощем не змиється. Я так і думав, що його дощ змиє, ну його і не було того дощу, але поняв потім, що він його таки не змиє, бо вона, по-перше, дуже гарно пристала, а по-друге, щоб він змив дощ, то це треба злива, щоб була. Це треба, щоб літня така гроза, знаєте, як ото пиріщить, от так лиє, так аж хлєще, так аж стучить так по криші, такі крупні каплі. Тоді вони розіб'ють цю пиляку і, можливо, її змиють повністю. І це треба, щоб, мабуть, півчаса, щоб таке було, пиріщило, полоскало отак. От тоді воно. А той дощ, що зазвичай буває восени, а цей такий покапає, капає, він нічого їй не зробить, цій пиляці. Тому надії це марні, що дощ їх помиє. От, бо він просто капа-капа, ця пиляка намокне і так і залишиться. Вона не змиється, а потім висохне і буде приблизно таке саме. Ну, може, трохи чистіше. Ось, бачите, був якийсь дощ, такі, видно, якісь такі потьоки осталися, бачите. А так то загалом то пиляка той залишилась. Нічого він не змив. От, ну будемо чекати дощу, може хоч на даху панелі помиємо, не хочу геть, на дах зовсім не хочу лізти. Так, ідемо дивитися, що там вони зараз видають, і, а, треба швабру забрати, бо буде не точно. О, а, швабра, все, бачите, яка в мене, ну просто тут швабра, дві рейки, от, і кусок поролона, я між ними зажав, ось, такими саморізиками, я думаю, видно, бачите, да? Така шваброчка, так, шваброчку кидаємо і йдемо дивитися, що там вони зараз видають. Так, ну от ми вже біля ваттметрів і дивимося, що в нас видає поле на даху. На даху воно зараз видає 1295, ну майже 1300 Вт. Поле там, де ми тільки що були, 1280, навіть на 10 Вт
Менше. Ну, приблизно однаково. Мабуть, оце поле, де ми були, засране більше пташками. Запилизність однакова, мабуть, але засраність не однакова. У мене на даху просто часто коти гуляють, і, мабуть, пташки там бояться пролітати, бо там куча котів сидять. О, так, добренько запам'ятали, да, тисячу, ну, майже тисячу, тут уже навіть тисячу. Ну, я ж кажу, інсталяція трошки змінюється, то туди-сюди. Ну, 1300 ватт. Бачимо, поля видають однаково. Так, ідемо мити. Ну, от я вже вмикнув насісик, починаю мить. До речі, мить я буду їх річковою водою, вона не така хоч солена, бо скважини, взагалі, панелі не бажано мити скважини води, бо вона просто сольона, якщо цим довго займатися, воно висихає, ти треш, воно висихає, ці солі відкладаються, потім дуже отвратительний буде вид у панелі, воно таке солі, оце візьметься, так що не бажано, краще дощовою мить, ну, тобто, насобірали, сам собі десь у вас є запасик дощової води, якщо треба, то помили. Я вже дощової води взагалі-то не бачив, я не знаю, вже півроку я її не відчував. Взагалі. О, забув, як той один казав блогер, що таке дощ. Так, починаємо ми. Спочатку ми їх намочимо, щоб вони трохи откисли, оці всі какашки. Намочимо їх так гарно. Змочуємо. Так, якщо зверху робити, отак навіть не отак, отак не дуже змиває, а ось отак. Та вона так лупить по панелях гарно. Можливо, навіть мені почти терти не буде. А може й треба буде. Ну, потерти, в принципі, не важко це таке. Але я бачу прямо, як збивається ця грязюка, тільки тут грязюки, це просто жах, начебто вже трохи не змочились, починаємо терти. Так, не зірате.
Епеш дрожи, коли мов дощухнете. Пишу лупа. Помив я панельки, от. Зараз вони начебто чисті, все чудово, але як буде видно, гарно я їх помив, коли вони висохнуть. От. Звісно, бачите, вже сонце вийшло, вже воно зовсім не те буде, що раніше показувало, але ж у нас є поле таке саме на даху, і воно буде чи в сонце, чи не в сонце, все одно показувати менше, ну таке самісіньке, поки ще день, якраз день. От. Тому я думаю, що воно зараз покаже реальну картину, хай трошки панелі хоча б 5 хвилин нагріються, бо вони зараз зовсім охолоджені, ну вода з річки вже досить холодна, не така як скважина, але ж холодненька. О, вони зараз на сонці нагріються і будуть нормальні об'єктивні показники. Тобто підемо, подивимося десь через 5 хвилин, що там показують наші ваттметри. Так, ну ось ми вже біля ваттметрів і будемо зараз дивитися, що ж дало наше миття, чи воно щось дало, чи не дало. Так, дивимось, поле на даху зараз видає 1868 ватт. 1870 ватт. Ну воно туди-сюди, там таке небо зараз не чисте, воно якесь димка, ото така, наче розтягнуті облака, ото такі, знаєте, наче туман такий, та ще він якийсь через пісок, мабуть, ще той пісок літає, от таке воно якесь зовсім непрозоре повітря. Так, 1870, дивимось, що ж на цьому полі, що ми тільки що ось тобі, 2500 майже ватт, 2000, о, різниця, дивіться яка, 1870, 2455, отак от, оце така різниця, бачите, наскільки, це більше як наскільки, 600, ну, коротше, порахуєте самі, ну, ощутимо більше, я вже, ну, давно не бачив таку потужність того поля, так, загалом, ну, пильне, грязне, 2 кВт бачу, от, ну, зараз воно, аби ще небо чисте, мабуть, було б і 3, а може і більше кВт. От, і ще, що хочу сказати, цікавий момент по миттю панелей, мити треба так мити, щоб вона у вас не висихала в процесі миття, тобто просто вологою ганчіркою погана ідея терти, тим більше, якщо у вас буде не дощова вода, бо коли ви її трете ще й на повітрі, вона дуже швидко висихає, ці солі відкладаються, потім опять ви її трете, намагаєтеся стерти оті розмазані солі, воно опять відкладаються, солі відкладаються, і воно тільки гірше буде. Тобто, якщо вже ви їх намочили, ті панелі, швиденько їх миєте, щоб вони не висохали в процесі миття, о, тоді у вас відкладеться тільки один слой солі, ну це вже коли висохне від вашої води, там, скважини, наприклад. Ну, бо де ви зараз дощу візьмете? Дощова вода на вагу золота, зараз нема дощової води. Так що так от, ну, давайте ще раз подивимося, яка різниця. Так. 1600. Ну, я ж кажу, там воно то більше, то менше, хмарки такі собі то знаходять. 1800. Да? Десь так, 1800. Воно трохи росте, потім трохи падає, ці ж хмарки такі перісті. Перісті такі. Так, а це? А це, де воно тут у нас? Ось, о, 2400. І це вже панелі ці остили, тобто ефекту охолодження, бачите, 1860, 2400. А це така різниця, абсолютно однакові поля. Ефекту охолодження вже немає, так давай, наводься, фокусуйся. Бо вже пройшло відтоді, де ми були від панельок, помили, поки я заніс камеру, поки дійшов насоса, вимкнув ще туди-сюди, то вже більше як 10 хвилин. Тобто панелі вже, а там, де ми тільки що мили, вже нагрілися, тобто стабілізувалась їхня температура, вже в них нормальний режим роботи. Вже, ну, не можна сказати, що це ефект охолодження такий, да? Бо я їх тільки що полив водою з річки, то вони холодні. Ні, вони вже нагрілись так само, як і ті, але вже вони просто чисті. Оце, бачите, така різниця. Так що мити таке треба, тим більше зараз. Літом я їх і навіть і думки такої мить у мене не було, бо хватало енергії на все. Зараз вже осінь, вже все ж таки жовтень, і енергії все менше і менше. І треба, і ось у мене зараз і бойлер гріється, і там плитка варить, і на опалення йде. Ну, відбираю зараз вже все. Вже буду ставити шим-контролер, будемо з ним дивитися, гратися. Так, все, всім до побачення. Пишіть, що вам ще б цікаво було побачити. Я знаю, ну, вам видніше. Дякую за увагу.